По 254 кримінальних провадженнях оголошено про підозру, що становить 23% від загальної кількості зареєстрованих кримінальних проваджень в цілому. Кількість зареєстрованих кримінальних проваджень в місті Хмельницькому в розрахунку на 10 тисяч населення становить 47,2% злочинів тяжкої, особливо тяжких – 10,2%. Серед найбільш суспільно небезпечних злочинів – це злочини проти власності. Становлять розбої, грабежі, питома вага яких серед даної категорії складає 4,2% або 38 кримінальних правопорушень. Протягом звітного періоду скоєно 4 розбійних напади, з яких 3 розкрито, залишається нерозкритий один розбійний напад. Провадиться слідство, про яке ми будемо детально вже давати інформацію трошечки пізніше.